І уряд от-от просто має оголосити нове карантинне зонування на наступний тиждень. Зважаючи на статистику, в Україні побільше, очевидно, і жовтих, і помаранчевих зон. У Сумах вказівок із центру вирішили не чекати. Там уже на місцевому рівні оголосили про посилення карантину. Що саме в обласному центрі відтепер табу? Оксана Солодовник має відповіді. Маски не лише в приміщенні і транспорті, а й на вулиці, як це було на початку березня. Це сьогодні вранці анонсував мер Сум, і таке рішення ухвалила комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І щойно вже затвердили на засіданні міськвиконкому. Відзавтра прискіпливіше перевірятимуть і роботу транспорту, і закладів харчування та відпочинку. Якщо нарахують три порушення, такі заклади будуть зачиняти. Відтак кількість груп, що здійснюватимуть перевірку, збільшать у 10-ро до 30. Через стрімке зростання захворюваності на коронавірус та переповнення лікарень хворими, місто впритул наблизилося до червоної зони. Більшість містян це відчуває. Хтось взагалі не вірить у статистичні дані. Наблюдаємо це, так як вже круг сужається, все ближе-ближе к нам, уже наші родственники болеють, поэтому да. Я йду, нікого на 10 метрів нет. Чого я буду йти в маски? Я везде, где в магазины, в аптеке одеваю маску. Его нету вообще на самом деле. Да, его нет. Это массовый психоз называется. Да, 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 да. Так что мы в это не верим. Це все брехня. Що людям брешуть. Саме тому, що люди не носять маски, не миють як належні руки і не зважають на дистанцію, і маємо стрімке поширення ковіду у Сумах, кажуть медики. Нині в місті щодня роблять 400 ПЛР-тестів. Для пришвидшення досліджень збираються відкрити ще одну лабораторію. У лікарнях намагаються тримати лише тяжких пацієнтів, які потребують кисневої підтримки. Медики теж хворіють. На сьогоднішній день ще є кому надавати медичну допомогу, але ситуація ускладнюється. Ми вживаємо всіх дій для того, щоб був швидше обіг ліжка, ну, тобто проводились дослідження, і ми мали змогу цих хворих при стабілізації їх стану або перевести до інших відділень, або відправити додому для подальшого амбулаторного лікування, якщо вони вже не потребують кисневої підтримки. Щодня Суми б'ють черговий антирекорд по кількості виявлених хворих на ковід. Якщо по області сьогодні 312 нових випадків, то 205 саме в Сумах. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2.